На зустріч корейських лідерів відреагувала сусідня Японія. Прем'єр-міністр Сіндзо Абе вбачає в цьому прогрес в міжнародних відносинах і сподівається на подальшу міжнародну співпрацю. Я вітаю перемовини між Муном і Кімом. Ми дуже сподіваємося, що Північна Корея вдасться до конкретних дій через цю зустріч і саміт між США та КНДР, що має відбутися найближчим часом. Наш уряд буде уважно стежити за ситуацією в Північній Кореї. Сподіваюся, Японія, Сполучені Штати і Південна Корея тісно співпрацюватимуть для всебічного вирішення подальших питань щодо Північної Кореї. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг теж привітав саміт Північної і Південної Кореї. На зустрічі міністрів закордонних справ у Брюсселі назвав саміт історичною подією. Сьогодні відбулася історична подія на Корейському півострові. НАТО повністю підтримує політичне врегулювання для зменшення напруги в регіоні. Я вітаю сьогоднішню зустріч між двома лідерами. Це перший крок, який обнадіює, але маємо усвідомлювати, що попереду ще багато важкої роботи. У Брюсселі Столтенберг говорив і про відносини НАТО з Росією. Сказав, що це не стан холодної війни, але й не стратегічне партнерство. В приміщенні старої штаб-квартири Альянсу зустріч міністрів закордонних справ проходить востаннє. У ній взяли участь усі 29 країн-членів. Вперше відвідав засідання і новопризначений держсекретар США Майк Помпео. Червнева зустріч міністрів оборони відбудеться вже в новій штаб-квартирі НАТО, яка побудована поруч із колишньою.